Далі ми поговоримо про швидкочитання. І продемонструють нам техніку швидкого читання сьогодні Аріна Наумова та Олександра Токар. А також ми поспілкуємося сьогодні із їх наставницею, директором Центру розвитку Тетяною Ковальчук. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Одразу із практичної частини почнемо. Хочеться вже почути, як можна швидко читати. Показуйте. Відразу. Зараз дівчата вам продемонструють техніку швидкого читання, яка називається сканер та лазер. Будь ласка. Давайте, дівчата. Це що вони роблять? Ви коментуйте. Все. Наразі було прочитано дівчатками 1006 слів, буквально за декілька хвилин, секунд. Тобто вони, я думала, що це буде виглядати так, що вони будуть просто швидко читати вголос. Ні, насправді. Вони не вголос читають, так? Давайте запитаємо у них, як їм це вдається. Давайте. Аріна. Будь ласка, Аріна. Я не все розумію. Я коли прочитала перший стовп, то до мене доходить, коли я читаю четвертий. Угу. І от тільки зараз я розумію, що було в четвертому. Угу. Тобто, що це за техніка? Мені цікаво. Тобто, ти споглядаєш на текст і одразу відмічаєш для себе найголовніше. Це ж неможливо кожне слово вичитати так швидко. І за скільки от діти прочитали зараз це? Пару секунд? Пару секунд, так. Я хочу додати, що швидкочитання – це техніка, яка випереджає час, насправді. Діти, може, трошечки хвилюються, пробачимо. Звичайно. Так. Ми в нашому центрі даємо 14 видів техніки, якими володівають діти, і вибирають для себе ті техніки, які найкращі для них, для їхнього розвитку. Чому, власне, швидкочитання сьогодні є найважливішим навичком? Ми живемо у час інформації, і на дітей з усіх сторін інформація сипеться просто. І для того, щоб вони швидко обробляли інформацію, аналізували її, вибирали для себе найголовніше, ми і рекомендуємо займатися швидкочитанням. Тому що 21 століття, люди літають в космос, люди просто створюють величезні, втілюють у життя свої мрії. І для дітей 700 000 слів у хвилину має бути як норма. Так, а розповідайте, як це відбувається? Ми бачили, звичайно, що вони трошки ручками шок, вони тримають, отак водять. Як це відбувається взагалі? Як можна, от як ви вчите? Що ви кажете? Як можна це все осягнути? Такий великий методика яка? Так, діти навчаються 3 місяці, використовуючи різні фішки, як ми називаємо. Які ми навчаємо? Фішки? Розкривайте всі секрети. Фішки. Наразі Олександра принесла з собою інструменти, які, за допомогою яких ми її вивчаємо. Швидкочитання. Покажи, будь ласка, продемонструй. Ось це. Горизонтальні стукавки методом, яким ми перший метод, яким ми читаємо, от, за допомогою такого дерев'яного кирпічика. Яким чином допомагає? Це ритм, ви стукуєте цим кирпічиком і одночасно читаєш. Стараєшся робити трохи. Тобто під ритм читаєте, тобто, так? Коли стукаєш, то починаєш читати швидше чи як? Так. Як це? Тобто це моторика виходить, рука пов'язана з головним мозком, так? Так. Одночасно задіється робота обидвих півкуль і збільшується кут зору. Тобто ми досягаємо того ефекту, коли діти бачать більше інформації за один погляд, ніж це було раніше. Дивіться, от ви будете проводити ось в неділю, здається, так? Буде олімпіада. А яким чином визначити переможця? Яким чином ви зможете зрозуміти, що та чи інша дитина прочитала, по-перше, швидше інших? Ну, це можна зрозуміти. Вона скаже, я прочитала. А як визначити, чи та дитина прочитала? Насправді, так. Чи вона сказала, що вона прочитала? Для того, щоб визначити, ми задіємо тести. Кожен текст має запитання, і діти дають відповіді на ці питання. Просто перевіряєте, так, по суті, чи дитина зрозуміла цей текст? Так. І якщо дитина дає більшість відповідей правильних, тим самим визначається її вміння читати швидко. Дівчата, але, якщо ви так вже швидко читаєте, напевно, уроки робите дуже швидко. Розповідайте. Чи допомагає вам це? Напевно, допомагає читати книжки, які, так, твори, які в школі задають, так? Олександра наразі прочитала. Розкажи, будь ласка, скільки? Штук 5 чи 6 книжок за... Скільки? Голосніше. 5 чи 6 книжок за весь курс.
І ти так само сідаєш, треба отак ручки тримати, так? Чи ти вдома спокійніше отак собі взяла книжечку, відкрила і все? Різними методами читала, на початку іншими. А якими ще? Там горизонтальні стукавки, тундра, зайці, а що це? Розкажіть. Чи ви допоможете розкажіть, що таке? Приходьте до нас на навчання, і ми вже вам покажемо і розкажемо більш детальніше. Наразі ми створюємо такі групи, набираємо, але ще не почали навчати. Знаєте, тут хочеться просто, вперше показали ви, так, як ви сюди прийшли, так. Як вони читають. Нехай ще раз прочитають, тому що, можливо, ми ще тоді не зрозуміли, що це глядачі. А тепер оголошуємо, це вони методика. Читають, не вголос. Дітки читають, умі, так би мовити, так? Давайте, читайте, ми помовчимо. Я спеціально мовчала, щоб не відволікати. До речі, коли хтось розмовляє, дівчатка, воно відволікає насправді? Чи у вас вже настільки майстерність висока, що ви можете читати, коли хтось розмовляє? Ну, на горизонтальних стукавках там треба про себе проговорювати ритм і читати. То це вже як... Ми навчаємо їх концентруватися. Під час навчання діти відразу виконують 2-3 вправи. Тобто вони можуть стукати, вони можуть казати вголос, вони можуть відбивати ритм ногою. Тобто відразу задіюється декілька вправ, декілька дій. Олімпіада, яка має дуже швидко відбутися, вже скоро. Скільки учасників буде на цій олімпіаді? Ми чи вперше ви її проводите? Так, це вперше. Це вперше буде олімпіада серед наших випускників нашого центру. І буде проводитись вона у неділю на 12 годину в галереї «Арт Гнатюк» центр. Будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих, вхід вільний. А скільки бажаючих виявилося? Ми запросили всіх наших випускників, це близько 20 дітей та їхніх батьків. Якщо олімпіада буде проводитися, то безумовно ви готуєтеся до неї. Саме яка підготовка йде? Наразі як такої підготовки немає. Дітки приходять зі своєю навичкою і все. От швидкочитання, а які ще там саме будуть номінації? Ну, це, напевно, одна номінація. Швидкочитання. Так, так. Ми визначимо переможця, який отримує головний приз. Дівчата, маєте бути переможцями. Адже вже після телебачення я не знаю, хто ще може перемогти. Тільки дівчата. А які тексти ви готуєте до участі в олімпіаді? Які це тексти? Я маю на увазі, якого напрямку? Наукові, художні. Чи щось дитяча література для дітей? Художня література. Художня. Так. Наприклад, які це книги, кого, яких авторів? Сучасна література діти дуже полюбляють. Пес на ім'я Мані, якщо ви чули Бодо Шефера, вона не тільки вчить дитину визначати пріоритети в житті, але й вчить дитину фінансовій грамотності. Це теж надзвичайно важливо сьогодні. Скільки часу треба взагалі присвятити такому навчанню, щоб потім брати участь в олімпіадах? Дівчата, скільки часу на день ви займаєтеся швидкочитанням? Ми вчилися 12 років, на кожній неділі один урок. Тобто одного уроку достатньо, так? Для того, щоб один раз на тиждень почитати? На один день, як мінімум, маємо робити 2 16-хвилинки. Тобто це півгодини, виходить. Це як домашнє завдання? Це як домашнє завдання кожен день. Так. От, чесно, я про таку просто олімпіаду вперше чую. От цікаво, чи є. Ну, це буде, я так розумію, олімпіада суто ваших так, учнів. А чи є такі олімпіади всеукраїнські, наприклад? Є, до речі, проводиться міжнародна олімпіада, яка задіює учасників зі всього світу. Досить цікавий формат. Я надіюся, що в наступному році наші випускники теж прийматимуть участь у даній олімпіаді. Можливо, переможці, наприклад, вашої олімпіади поїдуть представляти Україну. Чому ні? На міжнародний рівень. Дуже хотілося. Будемо вболівати. Так. Бажаємо вам успіху, дякуємо. Дякую за те, що взяли участь у нашій програмі. Аріна Наумова, Олександра Токар, а також їх наставниця Тетяна Ковальчук були гостями нашої програми.